Найкращі спеціалісти – ті, які, завершивши навчання, вже мають досвід роботи. Так вважають в Європі і воліють, аби цей принцип працював і в Україні. Тож в ЄС заснували програму «Euro4Skills», виділяють кошти на розвиток професійно-технічної освіти в Україні та підтримують ініціативи співпраці підприємств із профільними навчальними закладами. Днями представники програми завітали до Запорізького політехнічного центру, аби побачити, як тут розвивається профтехосвіта. Цьогоріч заклад має отримати 800 тисяч євро на оновлення матеріальної бази. Але і без цього центр має чим похизуватися. Благодаря тому, что мы совместно координируем работу, которая проводится в рамках международной программы EU4Skills, благодаря нашему сотрудничеству в нашем учебном заведении открыто 3 центра инновационных технологий. Это направление электромонтеров по ремонту и обслуживанию электрооборудования, это направление сварочного производства и машинистов кранометаллургического производства. Причем работа полностью координируется непосредственно с руководством кадровой службы комбината «Запорожсталь». Завітали європейські гості і на комбінат «Запоріжсталь». Тут їм показали виробництво та розповіли, як саме організовують роботу із молодими фахівцями. Найрезультативнішим своїм нововведенням називають систему дуальної освіти. У нас було кілька пілотних груп. Це машиністи крана металургічного производства. Ребята приходять до нас. І суть в тому, що преподавателями виступають наші інженери, спеціалісти непосредственно комбінат. Вони показують не просто теорію, а іменно ті важні факти і моменти, які необхідно знати кваліфіцированому робочому, який буде працювати у нас. Такий підхід до підготовки кадрів європейцям до вподоби. Так само позитивно вони оцінюють модернізацію комбінату «Запоріжсталь». Оскільки я спеціалізуюся на охороні навколишнього середовища, мені було цікаво дізнатися, які інновації введені на «Запоріжсталі». Наприклад, те, що тут регенерується кислота, яка була використана на лінії безперервного травління. Також цікаво дізнатися, як відбувається навчання студентів та обмін досвідом. Тут співпрацюють із навчальними закладами, і це дійсно те, що повинно ставати ще більш популярним по всій Україні.